Я Іван Сокур, доктор біологічних наук, український зоолог, фауніст і перший ректор Луцького державного учительського інституту. Нині це Волинський національний університет, якому сьогодні вже 80 років. Це наша головна натхненниця Лариса Косач, відома як Леся Українка, геній української літератури. Саме її ім'я присвоєно університету. Але освітні традиції на Волині формувалися задовго до мене. Вони започатковані ще в часи Київської Русі, продовжені в єзуїтському колегіумі, збагачені в школах і гімназіях. Акта нон верба. Акта нон верба. Аб інітіо. Сорокові – не найкращі роки для науки. Нацистська, радянська окупація далася в знаки. Але ми вистояли і стали міцнішими. Моя історія вже написана, але не університету. Зі старого сирітського будинку на околиці Луцька він виріс у багатотисячний виш, у якому навчаються навіть іноземці. Ходять чутки, що сьогодні в університеті діють секретні лабораторії. Але це вже ви перевірите самі. Професоре? Професоре? А це правда? Про секретну лабораторію? Та ні.
Піємо вірус? Ні. Я вам уже набрид, тож давайте познайомлю вас зі своїм наступником. Я навіть йому по-доброму заздрю.